Це вимираюче ремесло. Ортофосфорною кислотою. Колись 100 років назад такі водопроводи були свинцеві. Коротше, труба, який 200 років, перейде в трубу 21 століття. О, покажіть золото. Це не золото, це руки золоті, а не золото. Відрізаємо свинцевий водопровід. Ніхто не хоче робити. Райбер розширяє дужку. Дужка, так. Да. І тут буде пазочку, щоб грязь удалити і розцарапати. Ну, трубі не 200 років, я трохи намахав. І сотка десь, правда, колега? Це десь 1930 рік, ні? Труби. От. Тяжкі, але дуже м'які і слабонькі. Прогріваємо. Мокру тряпочку намотали, бачите? Щоб тройник не розплавився, бо там далі тройник є. Він розплавиться і буде погано. Стеоріном мастимо. Замість каніфолі, лише стеорін. Мастимо його припоєм, і припой зараз має приліпнути. Але знаєте, що сказав пан майстер? Що ця труба 100 років простояла. І простояла би ще 100 і більше років. От в чому прикол, будувала і робила для людей. Оце будинкам від 100 років і більше в нашому місті сидів. То розкажу, що двірники, ті, що підмітали вулиці, вони були поважні, їх боялися. Чернівці – це місто, як то кажуть, двірники. Вони були поважні люди, двірники, да, двірники. І є така легенда, що замітали Кобилянську квітами. І тому на вулиці Кобилянській стоїть інсталяція, типу, пам'ятнику двірнику з квітами. Ну, я там рідко вхожу по Кобилянській, бо нема коли. І контрольна пропайка, каже пан майстер. Підогріваю потрошки, не можна перегріти, бо витече. Звідти хлюб і припой витече. Пісочок, досочка, газик, цяшок. А це заглушечка. Гадаю, це ми цепаємо свинцевий водопровід. Досі діючий водогінна інженерна система. Отак воно заглажується. Зараз ще будемо ставити різьбу туди. Вчіться, ребята. Примірочка. Поправити ще треба. Саме цікаво, використовується латунна деталь. Ортофосфорною кислотою лужена і припоєм загрунтована. Ви знаєте, це штуцер для шланга. Ага, дротики зафіксували, вони вилізли там волосиками. Ага. Зафіксували, поставляються всередину дротики, для того, щоб воно там стояло, бо воно випаде. І зараз будемо ліпити припой, вайпс там. Прогріваються деталі. Так, це стеорін. Да. Ніж колоси мастили, не колоси, а форми на резинки. Ага. Вилізли, потім оставаємо, перемотаємо. А без стеоріна хрен би я запаяв, так? Да? Можна, але це він не тяжко, не піддається. На гарячу стеоріном. Обезжирюється, це так само каніфоль. Обезжирюємо свинець? Ну так, да, зроблю. І погнали. Контентчик буде. Бо запаяти свинцевий, от Івано-Франківськ, Львів, там ж теж, да, такі водопроводи? Я не знаю. Не знаєш, так? Я не буду. Оце майстер. Знаєте, таких майстрів пару чоловік лише на всьому місті є. Один дуже вішмалювався сильно, довішмалювався, я його відправив на... Чоловік нам засадить зараз. І моє ремісло спасене. Тому цікаво, той лайки став по-любому, по-любому. Оце вимираюче ремесло. Я процитую пана майстра строїтельно-сантехнічним терміном. Пан майстер каже, у сраку собі забийте. Слово з пісні не викинеш, ж розумієте. Бігаю гавкою кругом. І це. Це ремесло, це цікаво. Мені, наприклад, дуже цікаво. Не знаю, як вам. Ювелірна робота. Це вам треба, я кажу, ломбард іти ремонтувати. Все, на місто. Ставимо лайки.
І от чим закінчилась наша історія? Давлення дамо, вроді не тече. Знали, що процес. Оба, дивіться, яка клупа. Все, затряскали шефа. Лайки ставимо. Ви вже поклали лайк чи ще думаєте? Кладіть, давайте отку.